Кілька років тому поезію Ольги Остапчук почув Максим Рильський, внук відомого поета, і запропонував подати її твори на конкурс. Мені запропонував подати свої твори на конкурс «Троянди і виноград», і виявилося, що я стала лауреатом даного конкурсу. Мене оцінили поважне журі, куди входили такі перші особи поетичного літературного світу України. Мене запрошено було до Києва, де я отримала диплом і дуже цікаву таку нагороду – кришталеву троянду. А нині пані Ольгу, лауреата кришталевої троянди, запросили почитати свої твори. «Жила неначе синиця, щоб до вечора день, як чекала твоїх обережних кроків, і як каштани додому приносила у кишенях. Про нервові пальці, оберіг на зап'ясті, про яблуко на долоні соковито зелене. Говори про мене у минулому часі, адже ти завжди говоритимеш все одно лише про мене». Хмельниччина вже подарувала Україні три лауреати, а тому організатори обрали наше місто не випадково. Друге місто після Києва – Хмельницький, і це цілком не випадково, бо за три попередніх конкурсу від Хмельниччини було троє лауреатів премії імені Максима Рильського. Більше лауреатів має тільки Київ. Конкурс виключає будь-які обмеження. Головне, що претендент мав творчі здібності, поетичну іскру. Тут відкриваються нові імена. Конкурс демократичний, аматорський, перш за все. Він розрахований не тільки на професійних поетів, а для тих, хто пише для себе. Може, ніколи не видасть ніякої книжки, але його будуть читати класики нашої поезії нинішньої. У нас кожного разу десь представлені всі без винятку області України. І вік від 16-15 років до 70. Троянди «Виноград» запрошує до участі нових претендентів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.